Ну що? Куди йдемо? Ти дивишся телевізор, і от світ зовні абсолютно не чекає людей з якимось порушеннями здоров'я, там суцільні бар'єри і так далі. І ми ж завжди намагаємося показати, що є хорошого. В першу чергу, на що наша ініціатива спрямована, це на зміну свідомості людей з інвалідністю і сприйняття суспільства людей з інвалідністю, тому що є перекошення з обох сторін. Ми в Доступно.ua не акцентуємо увагу, що доступність потрібна там, людям на візках чи людям з інвалідністю. Ми акцентуємо увагу на те, що це потрібно всім і кожному. Добре, що? Здоров. Вітаю. Привіт. Ну що, Діма, готовий вивчити всі питання? Да. Так, ну що, що ми робимо? Давай, скручуємося. Да, скручуємося. Оцим всім, і воно зафіксує. Да. Ти знаєш, да? Ну, конечно, так? Так прикольно, типу, все одразу. Так, щоб ти бачив, да? Так, ну ти пам'ятаєш свої питання, да? Чи ні, я треба повторити. Я на камеру зіграв, що я пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю частину, що таке пандус. Все починалося з ініціативи. Хотілося бути якимось чином корисним для суспільства, і ми просто з подругою почали робити звіти у Фейсбуці, писати про заклади, які є доступні чи недоступні, щоб люди з інвалідністю розуміли, що є щось хороше, все ж таки є кудись сходити. А на противагу, якщо заклади недоступні, то привертати увагу власників до того і давати рекомендації, як це краще зробити. Про нас почули, дізналися, підтримали люди. Причому підтримали більше не люди з інвалідністю, а просто жителі. І що, і як я з цим буду? Ну, ще подив, будеш як цей термінатор. Так. Да, бачу, треба зжимати так нормально. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви добре затиснули вашу штангу? Ну так собі. Вмикай запис і погнали. Коротше, ми їдемо в Маріуполь в найближчу неділю. В нас там мають бути представники місцевого офісу наших донорів. Вони мають прийти до нас на зустріч. Мають бути там, є такий додаток «Доступний Маріуполь», які там хтось локально розробив, там якби всі локації, вони теж мають бути у нас в гостях. Паралельно йде Старобільськ, нам знову не дали спецкупе, але дали 3 місця в звичайному купе. По класіки. За цей час нашої діяльності у нас сформувались 3 напрямки такі. Це тренд доступності, тобто ми поширюємо через налюбку доступної і рекомендує. Відкриті двері, нагорода в нас є для найкращих практик доступності в Україні. Для мене була важлива історія от з картою доступності, додатком, який зараз ми вже запустили і працюємо над ним, розвиваємо. Я розумів, що якийсь час я просто не ходив в якісь заклади, тому що я не знав, що вони є доступними. Інша – це нормалізація сприйняття інвалідності в тому сенсі, що люди, там, які мають якісь порушення здоров'я, не є героями чи не є там, жалюгідними, потребують рівних можливостей. Зараз я, опа. Ви ззаду просто ручки притримайте, щоб я вперед не нахилився на колясці. Ага. Тут, оп, тут можна. Давайте я. Опа, є. Хопа. Третє – то мотивація до активного життя, що найближче мені, бо це найлегше. Ти собі просто живеш і мотивуєш людей. Я подорожував автостопом України, Білорусі, ми писали про це. Потім Європою поїхав з товаришем за 100 євро на 2, на місяць ми катались, 10 країн проїздили. Привіт! Перепрошую, можна кілька питань задати з приводу міста для людей і для кого це потрібно взагалі? Галіна, можна не мене? Я дурний. Ну, так нам цікава думка пересічних громадян. А знаєш, що таке пандус? Ні. А як ти думаєш, що це може бути?
У мене в голову одне тільки приходить, але я це говорить не буду. Ну та ні, скажи, нам цікаво. Та ні, я не скажу. Ну скажи. Перший виклик був це почати знімати відеоблог, і виявилося, вони можуть бути корисні, типу ми розказали, ну, запропонували читачам, точніше, я розповів про свою травму і запропонували їм задавати якісь питання, які їм цікаві для того, щоб ламати ці стереотипи в суспільстві, розказувати, що як відбувається, як долати ті чи інші перешкоди. А знаєте, що таке тактильна плитка? Це, напевно, те, що намагаються покласти в деяких місцях. Намагаються? Дуже цікаво. Тактильна плитка — це жовта, да? Це так, так. Розкажіть про свій проєкт. Доступна.ua, школа доступності, ми знімаємо це, ми займаємося питаннями якраз безбар'єрності, доступності, ламаємо стереотипи, робимо відеоблоги різні, показуємо про те, як жити і насолоджуватись життям, попри те, що в нас є така ситуація з доступністю. Зараз ми нарешті заснували бюро доступності, тому що зрозуміли, що скільки можна все це постійно безкоштовно робити, тому що якби це хоча б в соціальне підприємництво перевести для того, щоб забезпечувати діяльність громадської організації. Я бачу, що змінилось. Уже вказівник вказаний, де ліфт, раніше його не було. І там ще воно продублюється, тому що було складно дізнатись про це, що тут є ліфт. Я певен, що більше клієнтів почало користуватися цим ліфтом, бо тепер знають, що він тут є. І відповідно це збільшує прибуток навіть самої мережі, оскільки люди можуть більше завантажити і безпечніше його спустити на перший поверх. В суспільстві є стереотипи, це ж для людей з інвалідністю, це безкоштовно. Коли ми почали надавати рекомендації вже на платній основі, ти чітко розумієш, ти робиш це, і тут будуть зміни, бо люди, які платять, вони, значить, точно налаштовані на те, щоб змінювати. І це ще приємніше, тому що ти прям бачиш результат. Не думаєш, що можливо буде, можливо не буде, а знаєш, що це буде. Доброго дня! Знаєте, що таке МГН? Розшифруй. А як на вашу думку, що це може бути? МГН? МГН, так. А скажіть, знаєте, що таке пандус? Знаю. А що? Я тих знаю. Ага. Треба тоді до когось іншого. А МГН? Що це таке? До маломобільних груп населення відносяться як люди літнього віку, так і батьки з дитячими візочками, маленькі діти, там ті, хто тимчасово мають порушення здоров'я, та навіть з важкими валізами, чи після тренування люди радше скористаються ліфтом, не будуть себе далі добивати, і це і безпечніше, спокійніше, аніж долатимуть бордюри. Доброго дня. Перепрошую, можна вас задати питання, чи зручне місто вам? Добрий день. Добрий день. Добрий Скажіть, день. Як ви думаєте, зручно пересуватися містом? Містом? Да. Ви маєте на увазі Києвом? Київом, так. Мені взагалі здається, що взагалі це місто не предназначене для людей, які маломобільні. Клас, ви знаєте такі слова навіть. А як батькам з дитячими візочками? Я тато з дитячим візочком, і це повний відстій. По-перше, його треба майже в будь-який час брати на руки. Це взагалі незручно. А потім, якщо навіть є пандус, то хай би вони вбились на тому пандусі. Це просто, я знаю, що ви бачили ці пандуси, і на них просто треба якісь квести робити, челендж там, наприклад, там, Iron Візок Мен, типу. Ми з командою чого хочемо, щоб в Україні були рівні можливості, у всіх були рівні можливості, незалежно від рівня мобільності. Це те якраз, що ми мотивуємо людей до активного життя, але не можемо відповідати за те, що вони будуть реалізовувати свої можливості. Але для того, щоб
кожен мав рівні права, треба і рівні можливості забезпечувати. Все це насправді робить людей щасливішими, відповідно вони можуть і продукувати якісь ідеї для суспільства, розвивати своє місто більше. Мене особисто мотивує найбільше – це зміна в свідомості людей. Коли реконструювали цю зупинку, повністю підняли її. Тут були критичні кути нахилу, я просто вилітав на дорогу з нього. І після сюжету і цих допису на нашій сторінці впродовж місяця це змінили. От зробили вже зараз в рівень з тротуаром. Клас! Саме соціальні ініціативи і рухають нашу державу до якихось змін, тому що якби їх не було, то все було б зовсім на іншому рівні. І особливо саме після Революції Гідності люди зрозуміли, українці зрозуміли, що треба брати все в свої руки і рухати це. Доступний UA загалом це як такий великий шмат мого життя, реалізації от саме бажання цього надихати людей, змінювати якесь сприйняття, там, ставитися краще до життя і світу, і людей довкола.